У Росії з другої спроби таки запустили ракету. Вона стартувала вранці з нового космодрому «Восточний» в Амурській області. «Союз» успішно вивів на орбіту три супутники. За стартом спостерігав і російський президент Володимир Путін. Він був на космодромі і вчора, коли запуск скасували. Будівництво «Восточного» розпочати 2012-го супроводжувала низка скандалів, пов'язаних із розкраданням майна. Як сказав Путін, порушено 6 кримінальних справ.